Допомога по-американськи. Подружжя Наталі та Арона Ларсенів із Каліфорнії продали все майно і приїхали до України. Усе для того, аби займатися благодійністю. Вже більше 2 років сім'я опікується понад 300 коломийських дітей. Загалом родина має 15 доброчинних пунктів у нашій державі. Усміхнені обличчя та щасливі долі – саме про це мріє американська родина, яка займається благодійністю в Україні. Наталі Ларсен – молода мати, яка вирішила, вона має змогу та бажання допомагати іншим дітям – хворим та потребуючим. Дівчина самотужки вивчила українську мову і дає прихисток усім, кому може. Ми приїхали добро зробити, за те, що ми дуже Бога любимо сильно. Ми вирішили продати свою хату, продати свої машини, як би сказати, імущество, як ви сказали, лишіться своє, слідуйте за нами, то за мною, то ми так само зробили. Ми все продали, і це вже наш 2-й рік на Україні, так як ми з дітками-сиротами, з неблагополучними сім'ями працюємо. І Наталі Ларсен на деякий час повернулася до Америки, але зрозуміла, хоче якнайшвидше приїхати знову до України. Дівчина каже, тут відчуває себе як вдома. Хоча проблем чимало. Не всі спочатку з розумінням віднеслися до її щирих намірів, але це її не зупинило. Ми 4 місяці то в США були, ми працювали, то ми гроші зібрали, приїхали сюди назад. Це перший раз, що я їх всіх бачу, то я дуже рада всіх бачити. Іноді нам соціальні працівники приносять сім'ї, що, допустимо, просто треба допомогти трошки їжею, то ми даємо їжу, іноді курточки, сапожки, може. А є тільки, що медицину не можуть оплатити. Ми медицину допомагаємо оплачувати, іноді комусь підлогу зробити. Просто соціальні працівники говорять, що така є справа, що дітей можемо забрати, бо не санітарне то. Ми приходимо і дивимося, що можна зробити, щоб діточок не забрали. І іноді кришу робимо, іноді підлогу робимо. Абсолютно всі починання дружини підтримує чоловік. Наталі про нього говорить як про особливу людину. Адже те, що робить він, під силу далеко не кожному. Мій чоловік англічан, то він тільки по-англійськи, але в нього мова любві. Він цих бабушок, цих всіх діточок, які діти не прийдуть чи з вошами, чи з хворобою, він перший, що на коліна стає і чоботи міняє, носочки вдіває, то він... І часто ми дітей на вихідні беремо до себе, бо в нас така ванна велика, і ми всіх дітей, кого ми візьмемо, там 5-7, на вихідні беремо, купаємо, передіваємо, ногті, волосся стрижемо. Арон – англієць, дуже скромний та вихований. Українською він ще не розмовляє, та й загалом говорить мало. Своє покликання бачить у допомозі кожному нужденному. Я люблю Україну. Ми приїхали з тої житті, де у нас багато чого є, і наш життя цікаве. І бачить, що якось тут недостатки дітей, сиротів. І це йому допомагає любити цих дітей як своїх. В Коломиї подружжя вже має багатьох друзів. Люди дивуються, як можна було продати усе майно і просто жити благодійністю. Як можна так сильно любити кожного лише за те, що це людина. Їй немає різниці, дитина чистенька, грязненька, чи вона не помита. Вона їх всіх обнімає, мене це здивувало. Вона їх всіх обнімає, цьомає до себе, щось має з кишені, дістає. Комусь там сподобався її черевик, вона може зняти черевик і віддати. Бо я, мене це, чесно, мене трохи шокувало. Думаю, наші люди не зовсім інакші, не брезгливі або такі більше. Ну, якщо вони щось мають, вони більше такі горді, скажімо так, а в неї оце простота. Особливо вдячні американцям люди, які вже на собі відчули допомогу незвичного подружжя. Жінки кажуть, ця їхня пожертва заради кожного нужденного просто безцінна і невичерпна. Я вдова, у мене трагічно загинув чоловік, я лишилася з 2 маленькими дітьми. Вона дуже добра, вона дуже щира, допомагає мені, дітям моїм. Я кажу, дякую Богу за те, що звів мене з цією, я кажу, сім'єю. Ми з Наталі познайомилися нещодавно, вона мені допомагає з дітьми, так як ми на житло чекаємо, вона нам допомагає мені з дітьми, трошки брала дітей з собою гуляти, пригласила сюди нас. Ну так вона добра, приємна, ну людина така, що можна вірити їй, надіятись на неї. Подружжя орендує в Коломиї півособняк з 4 кімнат. Проте, окрім Наталі, Арона та маленької доні, з ними постійно проживають інші діти. Зараз сім'я опікується 16-літньою дівчиною, онкохворою. Для інших дітей завжди влаштовують свято, водять у перукарню, роздають одяг та їжу, а найголовніше – тепло і увагу. Ми все бачимо, то беремо, ніколи ні, не кажемо. Беремо, а потім
просимо до Бога допомоги, і все якось вистачає. І то ми в різних сферах допомагаємо, як можемо, аби діточок не забрали. А якщо діточок батьків немає, то ми їм стараємося всякі такі поїздки зробити маленькі, чи на цирк, чи на коні, чи таке щось таке зробити, щоб їм цікаво, батьки немає, щось друге інше дати. А якщо допомога треба, то допомагаємо, як можемо. Напередодні Великодня подружжя Ларсенів запросило діток на чергову зустріч. Хлопчики та дівчатка розмальовували писанки, спілкувалися та розважалися. Від цього отримують задоволення не лише вони, а й їхні доброчинці. До слова, завжди поруч із ними їхня маленька доня Адріанка. Я люблю Україну.